штаб оперативної допомоги «Куст» було створено для надання допомоги переселенцям. І сьогодні ми більше дізнаємося від гостей, які є вже в нашій студії. Чудові дівчата Бондаревська Ірина та Марія Скворцова, координаторки волонтерського штабу «Куст». І дуже хочеться почути від вас, таких молодих гарних дівчат, як же в штабі розподілена робота, як ви між собою її розмежували і взагалі наскільки успішно? Я знаю, що успішно, але розкажіть, будь ласка, так, з кого почнемо? Давайте я розповім і, скажімо, передам колезі слово трішечки детальніше про її направлення, я трішки розповім про своє направлення. Так, звісно, вже успішно, нам вже 2 місяці і дуже багато різних прихистків вони втратили вже там мотивацію і хтось розформувався, а ми ще тримаємось і ми навіть вже прийняли таку позицію не розростатися в ширину, тобто не збільшувати кількість місць для перебування, а покращувати якість життя тих, хто проживає у нас. Тому за 2 місяці і, скажімо, це там формування нашого колективу, воно відбулося на початку, це за, можливо, десь 2 тижні було потрібно. 10 днів, мабуть. Да, так, для того, щоб все це сформувалося і ну, зробило вже таку структуру. Скажімо, ми з Іриною насамперед до війни були підприємцями, тому ми насамперед бізнесмени, скажімо так. Марія, ну, справді, якщо такі бізнесменки вже взялися до справи, то ви вже будете знати, як покращувати, поліпшувати умови. А чому саме так ви вирішили? Не розширити діяльність? Адже багато людей зараз потребують. Не скажу. Був ажіотаж. Це було дуже відчуттєво, коли в нас дійсно не було місця, ми не знали, куди навіть розміщувати людей. Сьогодні нема такого ажіотажу. Залишаються ті постійні чи змінюються якось? І хтось їде, хтось... Десь 20% – це люди, які їдуть трансфером, тобто 3-5 днів в Дніпрі, у нашому шелтері, а десь 80% – це ті люди, які вже проживають в нас, ну, мабуть, місяць. Так? А хто навіть і більше? Є ті, хто до нас завітали. У нас є Сергій Чолов'яга, який приїхав на 2-й день, як ми відкрилися. А ми відкрилися на 3-й. Ми сформувалися в 2-й день війни, відкрилися вже офіційно на 3-й день війни. Він приїхав ось до нас в перші дні. І він на сьогодні, сьогодні він в нас перебуває, він працює в нас охоронником. Тобто ось він вже з нами 2 місяці. Бачите, як добре. Значить, люди можуть бути корисними. Я маю на увазі, що не просто приїхав перебути, а він може щось робити. Він так само отримує і якусь діяльність, так? Він може бути залучений до справ, і він легше переживає те, що з ним відбувається, і з нами, з усіма. Тобто всі залучені до одної роботи, і тоді буде краще. Як з приводу ось цього вашого охоронника, бачите, вийшло. А чи можна інших людей ось так само залучати до якоїсь діяльності? Повертаючись до того, що ми формувалися, да, тобто перші дні всі прагнули допомагати. Це була така як хвороба у кожного з нас. Ми всі хотіли знайти собі місце. Ну, можливо, я якось так більш прямолінійно про це кажу, але я просто теж саме відчувала. Мені дуже кортіло, щоб я була доречна, щоб я нікому і не заважала, і дійсно робила щось корисне. І тому багато таких людей і загалом сформувалося навколо того, що ми почали робити. Тому що це як починалося? Існував такий благодійний фонд як «Культурна столиця». Ось Гефтер Вадим Яковлевич, він зателефонував і запропонував, каже, що ти робиш? Я кажу, та нічого, думаю в ТРО йти. Він каже, о, все, поїхали, будемо думати, що ми вміємо робити. Тому що якось я теж зрозуміла, і тоді дійшла до мене така думка, потрібно робити те, що ти вмієш краще всього. Так, краще, ніж інші. От, і тут можна зробити висновок, що ось саме та робота буде доречною, корисною, знадобиться для усіх. Ось, так? Ірино, чим ви займалися? Чим саме? До того, як почали волонтерством займатися? Так, до того, як я почала займатися волонтерством, я була організатором заходів, в мене була і, я хочу казати, є туристична агенція. Тобто, я дійсно представник теж бізнесу. Але, знаєте, я навчалася на менеджменті і завжди казала своїй мамі, що мені ці знання ніколи не знадобляться.
Але от у перші дні війни я зовсім змінила свою думку, бо нам треба було вибудувати систему. Систему, яку ну ніде не можна було скопіювати, бо у стані війни ми повномасштабної війни ми не знаходилися до того. Немає таких аналогів, чи ось правильно Ірина сказала, скопіювати не було у кого. Ми треба теж було, починали так, тільки. дійсно придумувати, пробувати, воно не получалося щось, ми змінювали. Ми, до речі, зараз бачимо от відео, так, ми бачимо, скільки людей з самого початку прийшли і почали отримувати тут на місці допомогу, як саме ви працюєте, дуже згуртовано. Один передає, другий щось робить. Ну, тобто, така серйозна і дуже системна робота. Так, оце дійсно, якраз тут, мабуть, ваша заслуга. Так, це дійсно велика система з багатьма напрямками. У нас штаб повного циклу, ми надаємо, скажімо, такий повний цикл ніби послуг, да, коли людина до нас потрапляє, вона в нас проживає, вона отримує гаряче харчування, вона отримує психологічну підтримку, юридичні консультації. А наші переселенці мають змогу відвідувати різноманітні заходи. Наприклад, навіть сьогодні був перший виїзний такий захід. Я от з корабля на бал, з екскурсії до парку Січ. Наші переселенці поїхали годувати тваринок, да, насолоджуватися природою. А слава нашим ЗСУ, що в нас є можливість, да, гуляти по парку і насолоджуватися гарною погодою. Тобто наші люди отримують, можна сказати, все, що, ну, що потрібно людині. Так, я бачила дітки, там є, скільки дітей зараз? На сьогодні 51 дитина, але це вікова категорія від 0 до 17, так? Тобто ми усіх вважаємо дітьми. А якщо кажуть, що там дошкільного віку, це 31 дитина, тобто у нас підлітків 20, а взагалі то цих маленьких дітей. А ось я насамперед до нашої зустрічі була на зустрічі з викладачами. Ми відкриваємо саморуч свій дитячий центр. Вирішили його назвати «Паросток». Ну, від куста маленький паросток. Де ми запросили обласну бібліотеку, міську бібліотеку, всіх там таких часних людей, які мають навички навчання дітей. Тобто, будуть майстер-класи у діток, вони зможуть чомусь навчитися. Навчання, і вже коли буде мирний час, приїдуть з досвідом і, можливо, з отриманими знаннями. Це дуже добре. Дітки з яких переважно регіонів, ну, взагалі люди, з яких переважно регіонів приїжджають? Ну, Рубіжне, Харків, Маріуполь, Лисичанськ, Волноваха. Сєвєродонецьк. Так. Ну, багато. Чесно кажучи, там є багато таких міст, яких ми навіть, шкода, не чули насамперед до війни. Тобто ми не вивчали так детально географію України, а сьогодні, на жаль, в таких обставинах з нею знайомимось. Ну, в цілому це люди саме з гарячих точок, вони їдуть і приїжджають, розповідають нам страшні історії, які вони бачили самі. Дівчатка, ось з приводу організації, з приводу того, як все вибудували і як вдалося, то діткам, наприклад, тут з нуля, наприклад, так, треба харчування дитяче, треба забезпечити їх і нормальним перебуванням, тобто, щоб, можливо, не заважали і маленькі діти дорослим, і доросліші навпаки маленьким, так, ну, взагалі, там стільки нюансів, якщо це трошки старші, то треба влаштувати їм дозвіл, якщо дозвіл на те, щоб вони могли десь гратися, десь, можливо, навчатися, якщо це старші діти десь влаштувати в школу і так далі. Тобто, ну, цей перелік питань ми навіть не зможемо все проговорити. А дуже багато. Хто цим займається? Як ви це зробили? Ну, скажімо, повертаючись, да, до діалогу, те, що ми почали говорити про ось цю організаційну схему, завдяки тому, що навички є і в Ірини, і в мене, і не тільки ми являємося, да, керівниками цього всього процесу, це теж ще багато людей. Да? Просто на початку у нас було менше, а з кожним днем наставало все більше. На сьогодні це більше 120 волонтерів, які займають різні функції, виконують різні функції, мають різну кількість відповідальності. І в цілому так і вийшло, що ця, скажімо, наші навички менеджменту, а я в першу чергу у себе в бізнесі була операційним директором, тобто я теж розуміла, як влаштувати між людьми процеси правильно, щоб вони правильно функціонували,
функціонували і поверталися з результатом. Да? І скажімо про те, що ви говорите, як це влаштувалося для дітей, звісно, теж хочеться сказати дякую нашому місту, тобто місто не залишається байдужим до того, що ми робимо, і вони насамперед самі телефонують і пропонують нам допомогу в якості там влаштувати дітей до школи, допомогти нам якісь влаштувати такі позашкільні заходи. Багато міських там театр, кукол, театр, там телетеатр, які музеї. Вони ж можуть приїжджати до вас з виставами. Вони приїжджають, так? Ну, Ірино, розкажіть, ось як діти сприймають? Чи там ви влаштовуєте сцену? Ну, можливо, така звичайна сцена є. Так, у нас є така імпровізована сцена, імпровізований такий, це колишній конференц-зал у готелі «Жовтневе», який є однією з наших локацій, це одна з найбільших локацій, там мешкає 250 осіб. І в конференц-залі у нас проходять різноманітні заходи і для діточок, і з залученням і дорослих. І там імпровізована сцена, де театр «Ляльок» показує свої вистави, де діти мають змогу зануритися у цю атмосферу, да, якогось культурного заходу. Діти сприймають, як діти, вони сприймають щиро, вони посміхаються, вони радіють. Перші дні, коли приїжджають люди, не тільки діти, а всі люди, вони досить замкнуті завдяки психологам. Вони ну, десь приблизно тиждень виходять з цього гострого стану, а потім потихесеньку вони серед людей, вони адаптуються, вони відвідують заходи, вони спілкуються між собою і потихеньку повертаються до життя, як діти, так і дорослі. Марія, ну от хотіла з приводу психологічної такої підтримки ще запитати. Мабуть, психологічна підтримка зараз повинна бути у кожного, так? І у мешканців нашого міста, і взагалі. А що стосується переселенців, які приїхали з гарячих точок, то взагалі, то немає мови просто. Да, вона дуже, я би сказала, тонка це праця, і завдяки, скажімо, я не знаю, це якесь диво, чесно кажучи, коли ми формувалися, дуже багато людей самі приходили до нас, в тому числі і психологи. До нас на початку завітало декілька психологів, які працювали з людьми в 2014 році, і тому вони мали дуже крутий вже досвід, угу. Да, досвід про те, як працювати з цими людьми. Щоб ви розуміли, у нас ось цей Сергій, про кого я казала раніше, він коли приїхав, він з Харкова, він сидів і просто дивився в стіну, і так 3 дні. І наші адміністраторки, вони кажуть, ну щось не дивне, ну дуже якось ну, треба щось робити. Моторошно, mm-hmm. Да, щось треба робити. І психологи вони поспілкувалися, я не буду вдаватися в деталі. Ну, це, звичайно, це що особисте, інформація особиста. Да, це особисте, але, скажімо, після спілкування психолога, вона надала нам певні рекомендації, ми їх зробили для цього чоловіка, і він розквів. Ну, тобто він нас сьогодні працює, він кожного дня, як нас бачить, він каже, Марія, дуже вам дякую, в мене життя змінилось. А якщо кажуть, чи про в цілому психологічну підтримку, в нас працюють психологи на кожній локації, вони працюють не як психологи, вони як такі ж шпигуни. Чому? Тому що в нас менталітет такий, в більшості людей, вони реагують на психологів дуже негативно, вони кажуть, У мене все добре. Угу. Ось, тому ми їх назвали реабілітологи або просто люди-волонтери, які прийшли поспілкуватися. І тому вони так підсідають, просто заводять якийсь такий діалог і в цьому форматі це вже є не таким страшним для людей. А що саме дітей, ще хочу дуже про це розповісти, це нещодавно до нас звернулася міжнародна організація та організація «Поруч». Ми запускаємо зараз психологічні курси для діточок. Вони націлені на те, щоб адаптувати дітей на те, як реагувати на сирену, як реагувати на вибухи, як поводити себе. І це курси як для дітей, так і для дорослих. Саме стосовно адаптації в цих умовах. Угу. Це тобто чудово, просто добре, що зараз все це є. Хотіла запитати у вас, Ірино, скажіть, будь ласка, скільки зараз є осередків, скільки там людей і чи готові ви, можливо, відкрити ще. От якщо тут вже розширятись, ми розуміємо, що просто якість покращуєте ви, чи потребує наше місто ще один центр, можливо, чи два, чи скільки? Наразі у нас 4 локації, загалом мешкає на них 350 осіб.
Це максимальна загрузка, і вона майже кожен день така, ну, плюс-мінус. Що стосується відкриття нового центру, насправді, от перед Пасхою був великий наплив людей. Ми тоді відкривали саме нашу локацію, ще одну, щоб задовільнити деяку потребу. Але якщо казати про останні два тижні, то дзвінків з питань поселення на наш кол-центр дуже мало. Дуже мало, в основному це питання видачі гуманітарної допомоги чи якісь організаційних питань, там юридичних питань і таке інше. Тому, ну, у даний момент, на сьогоднішній день, немає навіть, ну, такого прям потреби. Тобто все пав ажіотаж, напевно, можна так сказати. Да. На сьогодні просто, наскільки мені відомо, в нашому місті дуже багато різних прихистків. Ми не одні, і не тільки прихистки, навіть є квартири, хостели, готелі, тобто дуже багато різних видів розміщення. І, скажімо, да, був ажіотаж, коли писали з усіх боків, що там їдуть просто неймовірна кількість людей. Тоді в нас теж був ажіотаж, у нас спали люди просто на чому було, на підлозі, просто там стелили ми там ковдру і води спали. Це було таке, але зараз такого нема. Дівчатка, ну, наостанок хочеться почути таке від вас ті слова, які вже наболіли, хочеться вже сказати ці слова всім. Усім, хто нас дивиться. Так? З кого почнемо? Давайте, Ірину, з вас. А, Марія, буде завершено. Що хотілося б сказати? Хотілося б побажати всім нам миру, найскорішого миру. І якщо не ми, то перемоги не буде. Тому все залежить, перш за все, від кожного з нас, від кожного з нас на нашому місці. Тому тримаємося, і все буде добре. Так, супер. А я хочу сказати, що найголовніше – це не з'їхати зараз з глузду. Тобто, краще за все піклуватися сам про себе. Тобто, якщо в тебе є сили, ти зможеш допомагати іншому. Тому бережіть самі себе, бережіть своїх рідних, бережіть своїх друзів, надавайте допомогу тим, до кого ви можете, а потім вже робіть велику справу для всіх. Тому що якщо ми будемо піклуватися про свій маленький всесвіт, то увесь всесвіт буде чарівний. Дівчатка, ну так, мені хочеться ще побажати вам терпіння, злагоди між собою, щоб все вдавалося, і тримайтеся. Звичайно ж, хоч трошки відпочивайте, бо я знаю, наскільки ви взялися так, і таке навантаження витримуєте на собі. Трошки давати собі можливість відпочинку, хоча б трошечки. Дуже дякую вам, дякую за цю велику справу, яку робите. Ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.